інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Тисячі нових троянд та дерев, як пройшов загальнореспубліканський суботник. З турботою про кожного в селі Дойбани буде будинок для самотніх літніх людей. Вік майора Олов'ягіна – 100 років ветерану з Рибниці. Вона була віддана Тирасполю пам'яті Марії Йоржової. Франція доставила до Кишинева першу партію озброєння для Національної армії Молдови. До неї увійшли особове спорядження, матеріально-технічне забезпечення, легке піхотне озброєння та снаряди. Про це повідомило Міноборони Молдови. Зазначається, що ця техніка допоможе забезпечити сумісність молдавських бійців із військами НАТО та Євросоюзу в рамках спільних навчань та місій. Незабаром відомства Франції та Молдови мають укласти нову угоду про військове співробітництво. Раніше молдавська президентка Майя Санду заявила, що країні потрібна сучасна та оснащена армія, яка зможе взаємодіяти із зовнішніми партнерами. Загальнореспубліканський суботник пройшов у Придністров'ї минулими вихідними. В містах та селах висадили тисячі дерев та троянд. В Бендерській фортеці президент з сім'єю, Верховна Рада та уряд впорядковували та фарбували. Бендери – парк Невського. Працівники адміністрації президента фарбують альтанки. Дощ не заважає. А ще прибирали і щось висаджували по всій країні. Згадували, як було раніше. Нічого особливого не змінилося. Народ дружно приходив, працював, співали пісні, приводили з собою своїх дітей, онуків, і зараз ці традиції збереглися. Республіканський суботник – це завжди свято. Ось Бендерська фортеця. Ми приходимо сюди постійно відпочивати. Фестивалі, свята. А сьогодні прийшли попрацювати. Наш внесок, щоб парк завжди був гарним. У парку Невського подружжя Красносельських посадило яблуню. Порада від президента – як зробити усе правильно. Треба зробити кашку для того, щоб корінь був у мокрій землі, щоб не було повітря і окислення. Тоді дерево зростатиме і все буде гаразд. Дружина президента Світлана Красносельська розповіла, що в них вдома на столі завжди свої фрукти із власного саду. Ми в них розбираємося, ми за ними ухажуємо. Ми на них знаємося, доглядаємо, вирощуємо. Яблуні теж. У нас діти дуже люблять яблука. Ми їмо свої яблука, груші, сливи, і вони нам смачніші за інші. А біля стін фортеці тепер зростатимуть верби. Ще тут прибрали бур'яни, сміття та листя. Уряд та Верховна Рада також на суботнику висаджували тополі. Сорт спеціальний, жодного пуху. Красиві міста у ріці Дністер. Гарні місця біля Дністра, і ми тут висадимо велику кількість тополь. Згодом тут буде зона відпочинку, де наші придністровці зможуть купатись у річці. Це хороша практика, хороші традиції. Далі у столичній дендрарій. Тут держадміністрація Тирасполя та міськрада садили троянди, дуби та кримські сосни. А в Слободзеї на суботник прийшли навіть із дітьми. Допомагаю батькові. Ми сьогодні садимо клен. У Григоріополі усі з граблями збирали листя, а в Дубасарах садили дуби під музику оркестру. Оновили парк біля собору Усіх святих. На Рибницькій набережній – школярі, студенти та волонтери. Біля ротонди висаджували троянди, вздовж доріжок – плакучі верби. Ну а в Кам'янці вранці лив дощ. Суботи мало не скасували, потім розпогодилось. Усі вийшли прибирати. Осінній суботник у Придністров'ї – традиція, наступний за планом навесні. А цього разу по всій країні висадили понад 12 тисяч дерев. Століття майора Олов'ягіна. Напередодні ветерану із Рибниці виповнилося 100 років. З віковим ювілеєм вітали у Рибницькій міліції. Сюди ветерана урочисто доставили машиною з мигалками. Пилип Олов'ягін понад 30 років працював у МВС. Здоров'я желаю! У свої 100 все ж та військова виправка. Пилип Олов'ягін жартує, хоч завтра на службу. До лав Червоної армії призвали у травні 42-го. Воював на Калінському фронті. Згадує, дивом уникнув смерті під час нальоту німецьких літаків. 42-й год. Був на
42-й рік був. Як за нами не дивилися, а ми таки втекли. Вийшли на фронт. Комбат каже: «Хлопці, зараз тут місиво зроблять». І точно, тільки відійшли, і тут же зробили місиво. Якби ми там залишилися, одні шматки м'яса були б з нас. А пішли, то частина залишилася живою, частина поранених. Пилип Сафронович отримав поранення ніг, розроблена гумілкова кістка, був у шпиталі в Москві. Далі знову на фронт. Я случайно попав. Я випадково потрапив до кавалерії. Лікарям ніколи було дивитися, добре чи ні. Цілий? Давай пішов. Мене ніколи лікарі не допустили б в кінноту, а я рік у кавалерії служив. Рік у Польщі був, ловили своїх дезертирів. Перемогу Пилип Олов'ягін зустрів на Одещині. Після війни пішов до міліції. Там, коли довідалися, що він інструктор службових собак, взяли без розмов. Якось ветеран затримав злочинця. Той зламував сейфи. Я дежурив якраз. Дежурив. Я чергував саме. Телефонують. Ось ця сволота, кажуть, ломом ламає сейф. Я кажу, не підходь. Близько, бо він може врізати ломом. Я бігом на машину, собаку і туди. Я вийшов до воріт. Сторож каже, що тільки-но вистрибнув із вікна і побіг сюди. Дощ ішов. Я думаю, візьме собака слід чи ні? Взяла. Наздогнали. Була і зустріч з бандою. У майора двічі стріляли. Зараз Пилип Олов'ягін більше півстоліття на пенсії. Каже, головний секрет довголіття – чиста совість. Ветеран у свої 100 років робить зарядку та ходить на танці. Без мене танців не проходить. Без мене танці не проходять. Раніше в суботу та неділю ходив, зараз лише у неділю. Добре, що зробили майданчик. Молодці. Людей багато. Вранці зарядка і все окей. Снідаю, обідаю вчасно, і так організм тримається. У Рибниці та районі залишилося 7 ветеранів. З них тільки Олов'ягін сам гуляє містом. Із віковим ювілеєм ветерана привітав президент Вадим Красносельський. Подарунки від глави міста, начальника міліції та підшефної організації. Батько ветерана теж довгожитель, дожив до 104 років. Олов'ягін жартує, його ціль – 105. Одинадцятого листопада минуло 105 років після закінчення Першої світової війни. До цієї дати в Бандерському історико-краєзнавчому музеї презентували нову серію поштових марок. Автор – тераспільський художник Володимир Чернєцов. Серія називається «Придністров'я напередодні Першої світової війни». Тут є уніформа тих частин, які дислокувалися на території сучасного Придністров'я. І в Бендерах, і в Тирасполі, а дехто мав ротацію у різних містах. Вже друга серія марок, присвячена Першій світовій, попередня вийшла у 2014 році, до століття початку війни. Пам'яті Марії Йоржевої в суботу 11 листопада в Тирасполі відкрили меморіальну дошку заслуженій працівниці Придністров'я Марії Йоржевій. 25 років з 1985 по 2010 вона працювала заступницею глави столичної держадміністрації. Вшанувати пам'ять та покласти квіти прийшли її колеги та вдячні тираспольчани. Тирасполь – центр столиці. 11 листопада. На згадку про Марію Йоржеву відкривають меморіальну дошку у будинку, де вона мешкала. На подію зібралися десятки людей, з ким працювала Марія Іванівна. Це була велика трудівниця. Вона звалила на свої плечі таку ношу, особливо у 1992 році. Вона ховала наших полеглих, вона взяла на себе турботу про їхні сім'ї. Вона знала кожного, вона допомагала кожному. А ще Марія Йоржева багато років вирішувала соціальні питання Тирасполя. При ній у столиці відкрили басейн, дитячу художню школу та дитячу бібліотеку. Я багато років пропрацювала з Марією Іванівною Йоржевою. Вона стала для мене не тільки професійним учителем, але вона стала особистістю, на яку я хотіла б стати схожою. Вона понад 25 років очолювала соціальну сферу міста. Ця сфера вимагає від людини, яка займається цим, любові до людей, чуйності до їхніх проблем, терпіння до їхніх слабкостей і часом навіть агресії. І все це у Марії Іванівни було. На зустрічі говорили про любов до свого міста. Марія Йоржева йому була віддана всім серцем. Квіти до щойно відкритої меморіальної дошки, як подяка від тираспольчан.
Село Дойбани – це Дубосарський район. У сільській лікарській амбулаторії триває великий ремонт. Тут буде будинок для самотніх людей похилого віку. Роботи багато. Ми виконали роботи з капітального ремонту покрівлі. Це заміна шиферного покриття на профнастил. Він більш довговічний і встановили водостічну систему. Далі ми замінили віконні блоки на металопластикові. Також облаштували тамбур при вході з пандусом і продовжимо далі виконувати роботи із заміни дверних блоків. Будівля амбулаторії 68-го року. Раніше це була Дойбанська лікарня з поліклінікою та стаціонаром на 60 ліжок. Тут лікувалися мешканці 6 сіл Дубосарського району. 20 років тому лікарня стала сільською амбулаторією. Працював денний стаціонар на 20 місць. Другий поверх спорожнів. Будівлю опалювали, але вона все одно руйнувалася. З'явилася ідея відремонтувати приміщення і відкрити будинок для самотніх людей похилого віку. Президент підтримав. Тепер тривають ремонти. Усі роботи з фонду капвкладень. Раді, що нарешті почали цей ремонт. Замінили нам вікна. Нині поміняють двері. Зроблять ремонт повністю. Наступним етапом будуть роботи із заміни комунікацій, з переобладнання самих приміщень. Проєктним інститутом доопрацьовуються моменти щодо облаштування ліфта. Це приміщення буде поділено. Залишається амбулаторія. Під житлові кімнати будуть розподілені кімнати на першому і другому поверхах іншого крила. І щоб зручно було підніматися, передбачається встановлення ліфта. Кімнати зроблять двох- та трьохмісними. Буде опалення та гаряча вода. Відремонтують котельню, встановлять нове газове обладнання. Буде реконструкція і в колишньому інфекційному відділенні. Там також зроблять кімнати для самотніх людей. Усю територію упорядкують. Заберуть сухостій, посадять дерева, встановлять лавки. У планах поселити у будинку для самотніх людей від 60 до 80 осіб. Від зразків озброєння до предметів військового побуту та особистих речей в музеї Збройних сил понад 500 експонатів. В них історія армії від суворовських часів до наших днів. У кожного експоната, да, своя історія знаходки. Кожен експонат має історію свою знахідки. Більшість експонатів, що відносяться до подій 92-го року, були зібрані по гарячих слідах. Їх приносили учасники події, а експонати Великої Вітчизняної війни знайшли протягом останніх 10 років пошуковцями, які з нами діляться своїми знахідками. Документи та фотографії, зразки озброєння та екіпірування. А це кільце пам'яті з прізвищами 470 загиблих під час бойових дій 1992 року. Війна у Придністров'ї – основна тема експозицій. Вважаю дуже таким цінним для нашого музею експонатом цей історичний формуляр інженерно-саперного батальйону, який першим перейшов під юрисдикцію Придністров'я. У ньому описується історія створення інженерно-саперного батальйону, починаючи з лютого 1942 року. Тут описаний повний його бойовий шлях. Він брав участь у 7 великих визвольних операціях. А це експонати іншої епохи. Вони були знайдені на території Молдови, на полях, де йшли жорстокі бої Великої Вітчизняної. Все, що там було знайдено, представляє величезні інтереси. Предмети, що належать і радянським солдатам, і німцям. Знайдені нещодавно, пролежали у землі понад 80 років. Це залишки зубної пасти, мазі, станок для гоління, німецька пряжка від ременя, протигаз німецький, румунська фляга. Архіви музею поповнюється постійно, збір експонатів продовжується. Часті гості музею – студенти, школярі та військовослужбовці. Десятого листопада, в День міліції, у Придністров'ї народилися 11 малюків. Усім подарунки від МВС. Тараспольському пологовому будинку новонароджених особисто привітав очільник відомства Віталій Нягов. З порога бахіли та захисні маски. Так восени безпечніше. У центрі матері та дитини зустрічають гостей. Міністр внутрішніх справ з квітами та подарунками. Від МВС такий набір. Найнеобхідніше. Троянди мамам, а малюкам – іграшки, пелюшки, перший шампунь та все інше. Найнеобхідніше. Напередодні тут народилося 5. Найпершим був Кирило.
Взагалі думали 9 числа, але тут вже 12 ночі і о 12.01 крик. Все, у день міліції народився. Може, буде міліціонером? У мене брат теж міліціонер. У день міліції у Тирасполі народилися одразу дві Олександри. У сім'ї Фокша це третя дитина. Причому свій день народження дочка поділила зі старшим братом. Йому 7, і він також народився 10 листопада. У нас двоє дітей. Народились у день міліції. Брат сказав, що він усвідомив, що в нього народилася сестричка цього ж дня. Він розділив свій день народження. Мені здається, що у неї навіть вже міліцейський характер. Назвали Олександра. Назвали Олександрою. Не чекала, що народжу 10-го. Народилася вона 3300, а зріст 50. Прям так все за формою. Загалом у день міліції в республіці народилося 11 малюків, у тому числі 4 хлопчики. Можливо, вважають батьки це не випадково. І коли діти виростуть, вони стануть правоохоронцями. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.